Деяким жінкам досить один раз пройти по вулиці, щоб залишитися в пам'яті чоловіка назавжди. Жінки – особливий народ. Говориш їм компліменти, приймають за істину. Скажеш істину, ображаються. Шопінг добре рятує жінок від самих себе. Чоловіки без жіночого товариства тупіють, а жінки без чоловічого товариства блякнуть. Краса жінки не в одязі, фігурі або зачісті, вона в блиску очей, адже очі – це ворота в серце, де живе любов. Радість для жінки – це дитина. Чоловік для жінки часто просто слабкість. Ось так розслабишся одного разу, і все життя радісно ходити будеш. Красива жінка для очей – рай, для душі – пекло, а для кишені – чистилище. Хваліть красу жінки, вона пробачить вам всі ваші образи. Жінка ніколи не знає, що хоче, але не заспокоїться, поки це не отримає. Якщо жінка хоче відмовити, вона говорить «ні». Якщо жінка пускається в пояснення, вона хоче, щоб її переконали. Жінки вчені від природи, чоловіки – від книг. Коли жінка створює проблеми, це нормально. Ненормально, коли вона їх вирішує. Сильна – це не тоді, коли тягнеш за собою товарний поїзд однією рукою. Сильна – це коли хочеться вити від болю, а ти посміхаєшся всім. Розумні чоловіки аж ніяк не уникають суспільства дурочок. А чи часто ви бачили розумну жінку поруч з тупим хлопцем? Вважаєте жінок слабкою статтю? Тоді спробуйте вночі відібрати у неї ковдру. У жінок немає правил, є тільки настрій. Найчастіше жінка, без якої жити не можна, і жінка, з якою жити неможливо, одне і те ж обличчя. У жінок вражаюча інтуїція. Вони можуть здогадатися про все, крім самого очевидного. Мовчазна жінка – це бомба уповільненої дії. Невідомо, коли вибухне і яка буде потужність вибуху. Жінки наділені винятковим даром висловлювати свої почуття без пишних фраз. Жіноче красномовство – звучання голосу, в русі, позі і погляді. Ці жінки – ангели, але коли їх позбавляють крил, їм доводиться пересідати на мітлу. Жінки, ніколи не сумнівайтеся в своїй привабливості. Пам'ятайте, ваги брешуть, люди заздрять, а дзеркало взагалі криве. Якщо ви хочете дізнатися, що насправді думає жінка, дивіться на неї, але не слухайте. Жінка перетворюється в пилку тільки тоді, коли поруч з нею пень. Щасливіша жінка, яка виходить заміж за того, про кого вона мріяла, може бути тільки та, яка виходить за того, про кого мріяли її подруги. Жінка – це ваша тінь. Коли ви йдете за нею, вона від вас біжить. Коли ж ви від неї йдете, вона біжить за вами. Жінку часто порівнюють з кішкою, але це не означає, що їй потрібен кіт. Кішці потрібен господар, такий, щоб в його будинку вона відчувала себе єдиною улюбленицею. Хороша жінка, яка тебе хвилює, але ще краще та жінка, яка за тебе хвилюється. Жінки, як діти, люблять говорити «ні». Чоловіки, як діти, сприймають це всерйоз. Не знаю, чому жінки вимагають всього того, що є у чоловіків, адже у жінок є чоловіки.